Доброго дня, я Анатолій Савайло, запрошую підписатися на мій канал. Якщо ви плиточник, запрошую приєднатися в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і вам треба покласти плитку у себе, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви зможете знайти майстра. До вашої уваги хочу розповісти про способи зняття випуклої фасочки за допомогою слайдерів. По-іншому це різ кута 45, по-іншому це заусовка. Для цих робіт використовуються ось такі слайдери. Це новий, зовсім новий слайдер від Distar, називається слайдер Pro 45. Нарешті Distar робив багато спроб, робив багато зразків, і нарешті він випустив слайдер, який реально гарно працює. Дуже незвичний слайдер. Я його дуже коротко порівняю з вже з традиційними, які вже більше року від компанії Вгран випускається, які заслужили довіру, який навіть у мене в прокаті є, який використовую. Ну і звісно, родоначальник, на якого треба рівнятися, це слайдер від Sigma. Ще ніхто його не перевершив. Але для росіян, якщо ви бачите це відео, пішли вон з моєго каналу, пішли вон з моєї країни. Вам не місце в цивілізованому світі. Так, продовжуємо. Хочу розповісти в принципі, як ріжеться фасочка. Перше, що робиться, це прямий виконується різ. Як він виконується? За допомогою просто кутової шліфмашини, це найпростіший різ плитки. Слідуючий варіант. За допомогою електричних плиткорізів, вони бувають різні. Слідуючий варіант – за допомогою ручних плиткорізів. Після ручних плиткорізів, звісно, треба дошліфовувати за допомогою черепашок і потім вже переходити до різу слайдерами. Ручний плиткоріз. Чому? Багато майстрів вибирають ручний плиткоріз. Тому що це швидко. Мінімум витратних матеріалів, мінімум різної багнюки, немає води і нічого такого. Він легкий, можна його на об'єкт занести, віднести, ну, дуже багато зручностей. Але, звісно, на жаль, поки вони не можуть робити фасочку, ці ручні плиткорізи. Тому і придумали ось такі приспособи, які там називають або заусовщиками, або, ну, я їх називаю слайдерами. Та тепер трошки про ці слайдери. Якими болгарками вони комплектуються? Я зазвичай комплектую або Bosch, або Makita. Це відомі виробники. У них фланці не гуляють, центруються більш-менш. І тому вони на виході видають мінімальне відхиляння диску. І тому я зазвичай ними користуюся. Так, тепер переходимо до цього слайдера, щоб ви на нього подивилися. Що він собою уявляє? Це основа, на якій кріпиться ось ця V-образна площадка. Уже сам диск, він стоїть під кутом 45 градусів. Він не може вигинатися під іншими кутами, тільки 45 градусів. Якщо взяти в гран, то тут можна вигинати приблизно від 40 до 50 градусів. З цієї точки зору Distar трошки, ну, як на мене, деякі майстри люблять різні кути експериментувати. Чим тупіше кут, тим частіше виходить різ. Але як зробили? Слідуюче. Кріплення. Тут Distar зовсім зробив, він щось середнє взяв між Сігмою і зробив своє кріплення. Зараз ви побачите, воно дуже оригінальне. Дивіться, ось тут він поставив підшипники. Я так розумію, тут стоїть два підшипника. І в них входить фланець болгарки. Використовується тільки один рідний фланець кутової шліфмашини. А другий фланець вже використовується, це корпус цього підшипника. Що це дає? Це дало
неймовірний результат по компактності конструкції і по її устойчивості. Але, звісно, дали і невеличкий мінус. Який мінус? Якщо ви її включаєте, оця конструкція, оце любе з'єднання, воно є вібрація, невеличка вібрація. І воно, ну, як на мене, воно дратує, коли ви довго працюєте цим плиткорізом. Тому треба або працювати в яких вібраційних перчатках, або ручку якусь вібраційну сюди поставити, бо рука тремтить після того, як ви працюєте з цією приспособою. До речі, ця сама вада присутня і в Сігмі. Там також є, ну, тільки трошки по-інакшому зроблено, зовсім інакше, але є також перехідна муфта з підшипниками, яка також приводить до тремтіння. Якщо ви включите в гран, то у вас тут взагалі не буде ніякого тремтіння і буде, тобто, ну, досить комфортно користуватися в граном. Як на мене, по комфортності краще в гран. Я розберу цю конструкцію, щоб ви побачили, як вона збирається і розбирається. Але це потім, трошки пізніше. А зараз я порівняю по міцності матеріалів. Сам корпус, він 3-мм сталь, порошкове фарбування і там. Як на мене, взагалі однакова товщина метала і міцність. Тепер по кріпленням. Звісно, ви можете... Ось регулювачні болти. Вони зроблені, D-Star зробив їх міцніше. Бачите, тут стоїть восьмерка, а тут уже шестерка. Все ж таки у D-Star міцніше. Кріпежні болти, якщо ви відпустили, то ви цима регулюєте, а потім зажимаєте за допомогою ось цих болтів. Тут вони десятка, а у Веграна восьмерка. Але чомусь D-Star їх зробив без фіксації. Без стопорних кілець. Як на мене, сюди обов'язково треба стопорні кільця. Вони ж вже обжигались на них і знову вони поставили без них. Але це можна додатково самостійно вам поставити сюди стопорні кольця, щоб воно фіксувалося і не відкручувалось в процесі роботи. Слідуюче. Ось такі ковзаючі салазки, вони обладнані і в грана, і у D-Star. У D-Star вони традиційні ось такими тоненькими полосочками. Я сподіваюся, що їх можна докупляти, бо вони, ну, як на мене, трошки делікатні. Подивіться, наскільки широкі стоять у V-Grana, і наскільки ось тут широке оце полотно, яке дуже зручно для ковзання поміняти на інакше, як коли воно зітреться. Крім того, якщо вам не подобається ковзання, сюди можна поставити додатково, даються підшипники, щоб тут ковзались, не ковзались, а катаються підшипники. Відвод пилу приблизно однаково організований. Бачите, тобто, ну, тут просто тут резиночку вони натягнули для різних типів пилососів. Але є принципова різниця. Дивіться, якщо ви подивитесь, тут чомусь D-Star зробив дуже вузеньке паз для того, для відсмоктування пилу. Дуже вузький паз. Як на мене, паз у... Подивіться, який паз величезний, вся пил, ось вона попадає. У слайдера в гран паз більший і теоретично, давайте так подивимося, може ви побачите, що там дуже маленький паз. Ну, це треба порівнювати, але коли працює в гран, пилу взагалі немає. Будемо дивитися практично, як буде працювати D-Star. Тепер порівнюємо, як їх ставити. Коли ми ставимо їх, подивіться, ви поставили. І ось тут дивитись, щоб тут десь залишалось 1-2 мм зверху. За допомогою регулювачних болтів ви можете опустити або підняти. І ріжете. Як на мене, видно, що ви будете різати. Так само видно і в слайдері в гран. Подивіться. Ось видно, що і де ви будете різати. Як з цієї сторони, так і зверху. В принципі, видно. По видимості, по зручності, тому що коли ви ріжете, вам треба контролювати, щоб воно, звісно, різало, десь відступило 2 мм, і знімаєте фасочку по всій довжині. І, звісно, вам цікаво ж, чи правильно, чи воно не відійшло, щоб не повторювати цю
роботу. Тепер по кріпленню самої кутової шліфмашини. Звісно, універсальніше зроблено однозначно в Дістарі. Тут любі болгарки сюди підуть, любої форми. Як на мене, тут немає ніяких варіантів. Я ж, наскільки я знаю, ну, що я перевіряв, оцей хомут, який зажимає, ну, тут підходять тільки Bosch, Makita, інакше я їх не пробував, тому що я, ну, і продаю тільки Bosch і Makita, і даю Bosch і Makita, тому інших виробників я навіть не перевіряв, тому не можу сказати, чи підходять сюди там різні інші виробники болгарок. Оцей хомут, він тут, бачите, товстелезний хомут з товстелезного матеріалу, тому я впевнений, що він надійно кріпить цю болгарку до корпуса. Але, як на мене, у Дістара не гірше, а навіть і краще. Кріплення, виходить, цієї кутової шліфмашини, воно на оцьому фланці, на оцьому корпус, туди два підшипника, і сюди там нарізана різьба, і сюди вкручується ось сама кутової шліфмашини. Ну, дуже незвичайно зроблена, але я впевнений, що воно буде працювати. Кріплення хвостовика. Ну, кріплення хвостовика тут Дістар трошки не доробив, бо воно, бачите, ось так воно закріплене. Воно не буде так працювати, тому, але це нічого страшного, тут можна стягнути або хомутиком, або залізним хомутом. У Веграна тут просто зроблено звичайний залізний хомут, але в зв'язку з тим, що і тут є можливість у Веграна регулювати по висоті, коли ви повертаєте цю кутову машину, кутову шліфмашину, ви можете підлаштувати під поворот і оце заднє кріплення. У Дістара передбачено аж 4, ну, отвори для кріплення ручок. У Веграна тільки одна ручка, яка, але вона вже йде в комплекті в поставки цього слайдера. Обидва слайдера можна повертати, щоб, якщо у вас маленька плитка, якщо ви не плитку знімаєте фасочку, а в руки взяли, наприклад, 30-сантиметрову плитку, то можна за допомогою саморізів закріпити цей слайдер на столі. Ви бачите, ось тут є отвори, за допомогою ви яких можете його закріпити. В Грана також є такі самі отвори, можна також закріпити цей слайдер або на двома болтами, або саморізами. І потім вручну совати сюди плитку. Крім того, Дістар ще пішов далі, в Грана такого немає, є ось такі приспособи, щоб плитка не відхилялася, можна закріпити всю приспособу. Але, як на мене, воно зроблено невдало. Чому невдало? Тут треба зробити отвір і сюди ось такі йдуть в комплекті болти з шайбочками. Але якщо ви будете сюди совати плитку, а треба, щоб вона ж плотненька йшла, любий перекіс цей болт не закріплений. Якби тут два болта було кріплені, то він перекоситься і ця плитка застопориться. Бачите? Тобто ви закріпили, але ж неможливо закріпити, щоб вона ідеально стояла. Понятно, що вона може трошки зміститися. Любе приміщення приведе до підклинювання плитки. Тому тут Дістар, я впевнений, ще доробить якусь фіксацію, щоб вона чітко стояла паралельно і не поверталася в процесі роботи. Я вирішив включити, щоб ви побачили цю міні-вібрацію. Почули міні-вібрацію. Звісно, її можна почути рукою, але можна і почути і вухом. Так. Ми фіксуємо шпіндель і відкручуємо. Повністю відкручуємо. Кожух цей не знімається, треба трошки відкрутити. Так, ми повністю відкрутили. Знімаємо. Бачите, залишається ось кутова шліфмашина. І ось у нас стоїть диск. І тут саме головне, що неочікувано. Для цієї мети, для цього слайдера, Дістар розробив спеціальний диск, у який посадочний отвір 30 мм. Звісно,
на цей час це найкращі диски, які для зняття фасочки існують, які використовуються, звісно, на всіх відомих мені слайдерах, в тому числі на V-Gran. Але сюди не можна ніякий інший диск поставити на дістарівський слайдер. Тільки такі і ніякі інші. Ну, як на мене, це не дуже добре. Тепер дивимося конструкцію. Бачите, про що я вам казав? Ось сюди вкручується кутова шліфмашина. Тут широке, бачите? Якщо ми порівняємо, де наша? Якщо ми порівняємо, вона ширше, ніж фланець болгарки. Тому і диск не так буде вигинатися. Це плюс. Тут всередині, я так розумію, стоять два підшипника. Вони звичайні підшипники, тут сальників немає, тому що якщо поставиш сальники, ця конструкція буде дуже громоздка. Але в принципі сальників немає і в слайдері сігмовському. Тому час від часу ці підшипники треба міняти, бо вони забуваються багнюкою. Ось такий, в принципі, вигляд має цей слайдер. Як на мене, це дуже цікаве рішення, несподіване рішення, якого досягнув слайдер від компанії D-Star. І впевнений, що воно буде користуватися попитом. Більше того скажу, воно буде працювати. Немає варіантів, щоб воно не працювало. Ще хочу зазначити такий цікавий момент. Коли ви робите, знімаєте фасочку, треба виставляти за допомогою цих болтів, щоб диск стояв не паралельно, а з невеличким нахилом. Щоб він, перший, цей нахил дає, коли він йде, дивіться, ось плитка, диск має йти не ось так, а трошки ось такий невеличкий нахил, буквально на 2-3 мм на довжину диску, для того, щоб він менше вигинався і робив частіше різ. Ну, це все, що я хотів розповісти. Можете до мене звертатися по любим питанням. По V-Gran ви можете побачити, як ми їм різали на батлі, який ми проводили. По D-Star я дуже скоро також перевірю, як він реально працює. Але в мене немає сумнівів, що D-Star буде реально працювати. Звертайтесь до мене, підписуйтесь на мій канал. Допомагайте нашим Збройним силам, щоб вигнати цю нечисть нашої країни. Слава Україні!